Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про діалог. Як правильно його оформити на письмі? Отже, діалог. Розмова двох осіб відтворена дослівно. Якщо відтворюється розмова більш ніж двох осіб, то така конструкція називається полілогом. Діалогічне мовлення може як супроводжуватися, так і не супроводжуватися словами автора. Діалог оформлюється репліками, кожна з яких пишеться з нового рядка. Перед кожною реплікою ставиться тире – Лапки не вживають. Інші розділові знаки ставлять як звичайно при прямій мові. Наприклад, перероби. Сказав коротко редактор. Що саме? питаю. Пошукаєте знайдете. Шукали, кажу. Погано шукали, не може бути без помилок. Раніше ж знаходили. Сьогодні не знайшли. Зверніть увагу: кожна репліка пишеться з нового рядочку і перед нею є тире. Далі оформлені як при прямій мові слова автора з маленької літери. Перед словами автора тире. Перша репліка тут у нас окличне речення, далі питальне, так, і так далі. Якщо репліки діалогу не записують з нового рядка, а вони йдуть одна за одною, то їх беруть у лапки, а між ними ставлять тире. Наприклад, Та скинь же, вражий сину, хоч кожуха! гукнув, невтерпіший Тарас, ти ж бачиш, як парить. Не можу. Чому? Не можу, бо в мене така натура. Що скину, те проп'ю. Подивіться, будь ласка, як оформлені репліки. Перша репліка в перших лапках. Далі друга не можу в других лапках. Між ними стоять тире. Ось така схемка. Пряма мова це літера П. Так і розділові знаки. Тут, де стоїть знак питання, не обов'язково там знак питання, там може бути і знак оклику, так, і крапка, тобто залежно від інтонації. Ще один приклад. Як може оформлюватися діалог? На добрий день, ти моя голубко, на добрий день, мій коханий друже! Що ж сьогодні снилось тобі, Любко? Сон приснився, та дивненький, дуже. Ще один варіант. Може бути одна репліка без лапок, а друга у лапках. Знову без лапок і потім у лапках. Отже, обирайте той варіант, який вам зрозуміліше. Давайте виконаємо декілька тренувальних вправ. Яку помилку допущено в діалозі? Вітаю! закричав Марко. Куди ви прямуєте? Будь здоровий, хлопче, на ярмарок у сусіднє село весело відповіли йому. А тепер подивіться, як правильно. Перед вітаю має бути, звісно ж, тере, і перед будь здоровий, хлопче, так само тере. Так, це дві різні репліки. Отже, вітаю! Далі в нас йде слово автора, закричав Марко, а потім вже продовжується так, ця ж репліка. Куди ви прямуєте? Отже, ми її оформили саме так: в один рядочок. І друга репліка будь здоровий, хлопче, на ярмарок у сусіднє село. Кома тире і слова автора. Цей самий діалог ми можемо оформити в один рядочок. Подивіться, будь ласка. Відкриваємо лапки, пишемо першу репліку: Вітаю! Слова автора, закричав Марко. Куди ви прямуєте? Закриваємо лапки. Так, тому що закінчилась перша репліка. Ставимо тире. І пишемо другу репліку. Будь здоровий, хлопче, на ярмарок у сусіднє село. Ставимо кому. Тере і слова автора дописуємо. Ще одне питання. Ось давайте виберемо правильне твердження. Репліка це. Варіант А. Слово, що називає особу, яка бере участь у розмові. Варіант Б. Слова одного з учасників діалогу. Варіант В. Учасник розмови. Варіант Г всі учасники діалогу. Ну, звісно ж, репліка це слова, а не особа по-перше, так? Це слова одного з учасників діалогу. Не всіх, а одного. Варіант Б. Правильний. І трохи завдань на тему цитата. Отже, виберіть рядок, у якому цитату записано правильно. Варіант А. Спали мені, на думку, відомі рядки, в яких Павло Тичина закликав природу: хлюпне нам море свіжі лави, о, земле, велетні вроди. Ви бачите, що тут цитата, яка є частиною речення. Вона має писатись з маленької літери, так? але в лапках лапок тут немає. Значить, тут є помилка. Далі, варіант Б. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу це його мова. Писав панас Мирний. Ми бачимо тут лапки так, з великої літери. Написано найбільше і найдорожче добро в кожного народу це його мова. Це у вигляді прямої мови записана цитата. І далі вказано авторство у виді слів автора. Писав Панас Мирний. Помилок я тут не бачу, все чудово. Варіант Б нам підходить. Перевіряємо далі. Варіант В. Сухомлинський зазначав, що любов до батьківщини неможлива без любові до рідного слова. Якщо тут цитують Сухомлинського його слова любов до батьківщини неможлива без любові до рідного слова, то ці слова мають бути у лапках. Вони введені у речення так, і можуть писатися з маленької літери, але мають бути в лапках. Тут лапок немає. Тут цитата оформлена у вигляді непрямої мови, тому що є сполучник, що, перед яким є кома, але немає лапок. Отже, тут помилка. Варіант Г. Уява поета малювала таку картину. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Ми бачимо віршовану цитату. Яка, звісно ж, не має братися у лапки. А тут є лапки. Отже, у варіанті Г помилка. Таким чином, нам підходить варіант Б. А на сьогодні все. До побачення!